Лікарня єврозразка. Саме так говорять батьки про оновлену педіатрію Дніпровського центру імені Руднєва. Сюди привозять не тільки малюків з Дніпропетровщини, приїжджають навіть сім'ї з сусідніх областей – Донецької, Запорізької, Кіровоградської. Для порятунку дитячих життів корпус педіатрії отримав новітнє обладнання. Найсучасніший апарат ультразвукової перевірки дозволяє провести діагностику стану. Він показує найменші відхилення у роботі серця, судин, патології нирок. Такий результат не завжди можна отримати в інших клініках. Також пройти можна і реабілітацію. До того ж, веселий дизайн приміщень піднімає настрій. Після модернізації у закладі нова потужна команда. До неї приєдналися лікарі-пульмонологи, імунологи, кардіотравматологи, які мають великий досвід у наданні медичної допомоги діткам. Нагадаємо, осучаснений корпус педіатрії відкрили наприкінці 2017 року. Гроші на реконструкцію виділили з обласного бюджету. За останні три роки через стаціонар, клініко-діагностичне та реабілітаційне відділення пройшли понад 80 тисяч дітей.